З нами вже є на зв'язку експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. Пане Олександре, вітаємо вас в етері Громадського радіо. Так, вітаю, добрий ранок вам. Отже, на вашу думку, які причини цього рішення Джо Байдена? І чи було це очікуваним рішенням після тижнів занепокоєння щодо здоров'я Байдена та його віку? І, до слова, я нагадаю, що всередині Демократичної партії лунав такий скепсис щодо здатності Байдена перемогти Трампа та ще 4 роки ефективно в цьому віці керувати країною. Однак сам Джо Байден казав, що його тільки Бог зніме із цієї посади. Тому чи вже відомі ось причини такого рішення і які вони, на вашу думку? Насправді це рішення назрівало давно, але було очевидно, що Байдену буде важко витягувати не просто самі перегони, а дійсно обов'язки президента. Особливо після замаху на Трампа також стало очевидно, що демократам не виходить тримати інформаційний порядок денний. І повністю став про Трампа, за Трампа і все, що довкола Трампа. І тому було зрозуміло, що Байдену потрібно поступитися місцем. Йому потрібно дати можливість партії виграти незалежних виборців. Ми бачимо, що більше 65% американців хотіли би молодшого президента, їм не подобається ані Трампа, ні Байден. Не таким чином, щоб перебити все, що стосується Трампа, демократи вирішили вийти з альтернативою, вийти і показати молодого кандидата. Тому так, таке рішення, з точки зору політтехнології, з точки зору взагалі виборів, було очевидним і потрібним навіть. Єдина проблема в тому, що як це рішення було зроблено. От зараз дуже багато демократів кажуть, що вони дізналися про це тільки з газет, вони дізналися про це з Твіттера. Ого. Що дуже взагалі не радився ні з ким. Фактично єдині люди, які знали про це були його двоє найближчих політтехнологів. І то найцікавіше, вони дізналися про це за 15 хвилин до публікації Твіттера. Тобто проблема в тому, що була відсутня комунікація. Не порадилися стосовно строків, не порадилися стосовно порядку дій. Тобто хто кого підтримує, в який момент що оголошується, коли всі дізнаються про Харрі, чи поговорили з Клінтонами, чи поговорили з Обамами, чи поговорили з донорами. Цього всього не було пророблено. Тобто це виглядало дуже спонтанно, дуже реактивно. І оце ключова проблема з цим. Те, що заміна мала відбутися, зрозуміло. Але вона відбулася в найгірший можливий спосіб. А чому, на вашу думку, саме так це сталося і заміна відбулася от саме так, ні з ким не погоджено і що нікого про це не повідомляли? Чесно, відповідь на це питання ми прочитали, хіба що вже в мемуарах Байдена, сподівається, встигне написати, або в мемуарах його передвиборчої команди. Бо, як вже сказав, реально аргументованих причин робити саме так у Байдена не було. Не було потреби робити це не тільки спонтанно і саме сьогодні. Тобто не було якихось факторів, які мали вплинути ультимативно на ухвалення цього рішення. І от в цьому найбільша загадка, тому що ми не можемо просто раціонально питання. От це сталося, тому що воно сталося. І, на жаль, дійсно тут прочитати якісь внутрішні наративи самого Байдена, хотілося сказати його команди, але ми бачимо, що він поза командою ухвалив це рішення. Тут прочитати якісь внутрішні сентенції просто неможливо. На емоціях був, очевидно, президент Сполучених Штатів, коли ухвалював це рішення. Натомість Дональд Трамп вже сказав журналістам, що віце-президентку Камалу Гарріс, здається, ми втратили нашого гостя, зараз ми його перенаберемо. Трамп сказав журналістам, що віце-президентку Камалу Гарріс йому буде легше перемогти, ніж Джо Байдена, попри вік Байдена, попри ставлення і американців, і підтримку, непідтримку, і так далі, здоров'я, легше перемогти. І, до слова, як ми вже говорили про це на початку, що якщо Гарріс оберуть кандидаткою від Демократичної партії, то таким чином вона стане першою темношкірою жінкою, яка очолить виборчий список однієї з найбільших партій в історії Сполучених Штатів Америки. Я додам, що Гарріс уже заявила, що готова балотуватись і отримати ось цю номінацію від демократів. Водночас остаточне рішення про кандидата від демократів ухвалить з'їзд партійних виборців, який відбудеться 19-22 серпня в Чикаго. І я також додам, що з виходом Байдена з перегонів республіканці втратили один із основних аргументів цієї передвиборчої кампанії. Вони ставили під сумнів саме дієздатність Байдена і нарікали на його вік. Водночас Трамп не набагато молодший, йому 78, і віковий аргумент тепер на боці демократів. До речі, коли ми говоримо про те, що, ймовірно, Камала Гарріс
представлятиме демократичну партію на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки, то я одразу згадую про те, як в Україні довго теж побутувала така думка, що ось, коли президенткою стане жінка, тоді в нас все зміниться на краще, і ми підемо правильним шляхом, і життя покращиться, і все покращиться. І тут, бачите, тепер говоримо про те, що, можливо, Сполучені Штати Америки очолить жінка, якщо 59-річну Камалу Гарріс таки оберуть, і вона представлятиме демократичну партію. Пане Олександре, ми тут говорили про те, що, ймовірно, Камала Гарріс представлятиме демократичну партію на цих виборах. Трамп сказав, що йому її буде легше перемогти, ніж Байдена, але все ж, чого ви очікуєте від можливого протистояння Гарріс і Трампа? Хто ж може виграти цю гонку? Це насправді складне питання, тому що з однієї сторони Гарріс має величезний антирейтинг. Вона на початку терміну Байдена мала доволі чіткі завдання. Вона мала проводити, ну, точніше, курувати реформою судів, вона мала курувати реформою поліції, і вона мала займатися міграційним законодавством. Нічого цього не було навіть повноцінно розпочато. Тому насправді і її впізнаваність у суспільстві, і її рейтинг, і її сприйняття на дуже низькому рівні. Але, як ми побачили по опитуванням Reuters, яке було проведено через декілька днів після дебатів, у Камали Гарріс була перевага над Дональдом Трампом на 2%. Звісно, треба розуміти, що це було в той момент, коли Байден виглядав максимально слабко, Трамп виглядав максимально загрозливо, це могло вплинути на її відсотки. Але в загальному ситуація виглядає так, що точно сказати, хто з них переможе, дуже важко. Бо у Гарріс є як сильні, так і слабкі сторони. І поки що ситуація, ну, достатньо паритетна. «Нью-Йорк Таймс» пише із посиланням на свої джерела, що команда кандидата в президенти Трампа готує масштабну кампанію, спрямовану проти віце-президентки Гарріс, якщо вона все ж таки стане кандидатом в президенти від демократичної партії замість Джо Байдена. Що ви можете сказати про цю кампанію і чи може бути вона успішною? Ця кампанія чорного піару, ця кампанія взагалі атаки і провокації проти нового кандидата від демократів, це якраз була ключова причина, чому Байден мав тримати своє зняття максимально довго. Тобто питання було в тому, що чим пізніше знімається Байден, тим менше буде в республіканців часу, щоб потопити нового кандидата демократів. Тим менше буде в республіканців часу, щоб нарити на нього якісь скандали, на нього або на неї, а нарити якісь провокації, взагалі спотворити передвиборчий образ цього політика. Тому насправді це небажання Байдена зніматися достатньо довго, воно виглядало як така політтехнологія, як подібна стратегія. Тримати якомога довше місце, щоб потім наступний кандидат, який його замінить, мав легший вхід і мав легші умови роботи. Але тепер ми бачимо, що проблема буде дійсно така, яка вона могла бути. Дійсно, на Гарріс вони зможуть знайти або компромати, або якісь проблемні сторінки. Ми не будемо забувати, що вона була найжорсткішим прокурором штату Каліфорнія декілька років підряд. Тому насправді там знайти якісь проблемні сторінки біографії дуже і дуже просто. Крім того, ми ще хотіли б з вами поговорити, трошки розібралися з тим, що відбувається в Америці, принаймні зрозуміли, що до чого, що куди рухається, які причини, які наслідки. І також, що стосується Америки і що стосується Британії. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон сказав, що вірить у те, що Дональд Трамп може закінчити війну в Україні і оприлюднив покроковий план, як це можливо зробити і чому Росія на це погодиться. Про це він написав у своїй колонці для Daily Mail. Він вважає, що спочатку Трамп має дозволити Україні бити американськими ракетами та іншою зброєю по російських аеродромах. І процитую, і далі, коли Путіна знову відтіснять, можна було б запропонувати йому угоду. Пане Олександре, наскільки ймовірним виглядає цей план? Те, що Трамп може працювати з таким планом, те, що він може запропонувати подібний план, те, що він може виходити з таких... Ну, я би цьому не здивувався. Знаєте, це дуже трампівський підхід, що до цього ніхто не погоджувався на ці пункти, але саме тому, що я це запропоную, от тоді на це всі погодяться. От тоді все буде класно, бо я Трамп, я вмію укладати угоди. От як недавно в інтерв'ю для Fox News сказав Болтон, Трамп не мислить категоріями стратегії. Для нього не існує такої речі, як стратегія або договір. Він мислить категоріями угод, бізнесових угод. І тому для Трампа це, по суті, також така сама бізнесова угода, тому я думаю, що
цілком імовірно, що Джонсон і Трамп могли це обговорювати. І Джонсон зробив цю угоду, ну, скажімо так, більш україноцентричною, бо все-таки відносини Джонсон-Трамп, вони достатньо близькі. Але тут дійсно полягає питання в тому, ну, наскільки, чому саме Джонсон зацікавлений в тому, щоб її просувати, і наскільки він сам залучений до цієї ідеї, наскільки він сам її підтримує. Мені здається, для Джонсона, який наразі втратив нормальні політичні перспективи, тому що до влади прийшли лейбористи, який досі залишається токсичним для власної партії, але який досі має величезну активність і бажання щось робити, мені здається, для нього це якраз варіант повернення в велику міжнародну політику. Для нього це варіант повернутися, розбиратися з українським питанням, по суті стати міжнародним представником України, ну і далі закріпитися в цьому положенні, вже розвивати це якось до цінного стати. Пане Олександре, дуже, дуже дякуємо. На жаль, вже не маємо часу, але є час привітати вас з днем народження, який ми знаємо вас сьогодні. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку.